Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай із Бог Христове вас благословляє, Бог все рождає. Дивна є новина, цілий світ збудила. В Вифлеємі Божа мати сина породила. Нам ясна є зірка новину сказала, понад гори і полонини світлом засіяла. Там високо, в синім небі, зірка засіяла. Млина плила між хмарами, над вертепом стала. Млина плила між хмарами, над вертепом стала. Ми побачили здалі, йдуть зі сходу три царі. Ідуть Богу помолитись, Його сину поклонитись. Ми до тих царів пристали і свої дарунки взяли. Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина родила. У вертепі, де ягнятко на сіні, ладить мати постилоньку дитині. У вертепі, де ягнятко на сіні, ладить мати постилоньку дитині. За зорею із востока йдуть царі, поклонитись Отрочатку й Марії. І приносять свої дари дорогі, злато, миро і кадило Богові. І приносять свої дари дорогі, злато, миро і кадило Богові. Гляньте, ангел то йде, що був з нами у стаєнці, він Ісусові служив, і його небесній ненці. Любі діти, все я знаю, і за вами скрізь шукаю. Я прийшов остерегти, щоб спаслися від біди. Що там сталося, що скоїлось? Зло на добрих напосілось, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід, щоб спасти людей з недолі, з горя, з лиха і з неволі. Вифлеємі раді стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. Мати Божа, що ж то буде? Чи спасуться з горя люди? Так, спасуться, будуть жити, і будуть Господа хвалити. І на славу Богові святому спротивляться усьому злому. Ти ущасливлять рідний край. Подай же, Господи, подай! Дзвони б'ють, дзвони грають, дзвони Бога витають, дон, ділі, ділі, дон. Світ зі сну пробудився, нам Христос народився, дон, ділі, ділі, дон. Що то за зоря ясна, що то за панна красна, дивиться ніжно в ясла. Що то за зоря ясна, що то за панна красна, дивиться ніжно в ясла. Нехай же і в вашій хаті всі будуть завжди Богу раді. Нехай вам дасться і додасться, і хай весь час панує щастя. Тож будьте, людинки, здорові, живіть у злагоді, любові. Свої помилки визнавайте, своїх ближніх пробачайте. І щоб ніхто із вас не злився, бо в цю ніч Христос родився. Нічуємо газди мної літа, щоб Бог зародив пшениці жита. Тут на землі довго жити, а по смерті в небі бути на віки віків. Тут на землі довго жити, а по смерті в небі бути на віки віків. Дякуємо.